Здорово, ты меня манушала. Кое-что не такое, дикел, когда видел, ты меня зори бах, ты мэри и рест, ты меня. Мог ты меня распинавик ситуация, савира ти сас. Ужила мэй в чегрин лове, та я в гриша. Ли меленде дуй машинки, получилось, каси ситуация да трушки, меленде задержала кала купиючки, да вас меленде кала лове. Куда идею да твой панелас, кай мене диляра в налави трубка, когда кай мэ кедаю лен, кай ман роды заратинца, когда касаво насас и найкацаво. Люди добрі, діке ми думаю, розпина сартуми полена, каді уявело. Калало воре сармелендів до вас. Мелодлім кала купівчки, в день надіг молов 600 доларів, потім 5 тисяч, потім 25 тисяч, потім 18500, 12500 один калалове. І самі договорялись, кай під дітські лове. Ви приїхала кайромнярі пестереро меса манди. Ми получаю дітські кала купівчки. Манди 9 дуже бояті цель. Ви приїхали, кай ми ти наїздю, Яріна, давай маді карточка, паспорт, когда все, і смс катір маді пі карточка. Ми согласилась, бо ми вужилила ті кала копійки. Ми в день виїзлила з кала лове пай карточка. Кажді пашберш треба ти здіну кала дітські. Ми передзвонила кала ті рідей, і пена, бібо пена. Ліла пена, кадав, що то мені су не получити, бо маді пена треба ти здіну ліла. Ми здава пена, зразу то ми наберу. І здаме кала ліла, і ви маді панел, дочко, каціть де життярав, що он чи дуй, мила ті пана бібу, мена жена пана точно в кінці пана де життярду. Ми сарі здаме, зразу ту мене наберу, пана і пана ту мені. Ви согласила з життярем, мила ті пана бібу, ще й на ніставі котекої відомості, єсті ту мене патян, перейдем і дікенам. Ви ман са памети трада на трада, дочко, ту котей подік і набереш манди. Сар на сас, мене ді пенде. Кала лове, кави пенда, кави мардолин телел налела, звойля лове. Коли ви пістіря даті наделась, бо ми прийм сарла вас кала машини, ми пішлім саркала пала кала машини, ти вдіною лове, ви пендаманді. Разніця тут і найглавно тулин тевдес. Тевдес та тевдес. Ми латі да вас кала лове, сар ви пілке ми ділярдем латіря да, латі да дес пурин. Ми ще у внімання, ка када пурин мануша люди добрі. Мені касти ділярам на діляра вас. Мені кастар те барвадював теж не барвадював. Кадя сарвони. Ви мені позичила 5 тисяч гривень під проценти руб на руб. Ви мені дарі серда, паберне бея, це пай карточка. 25 тисяч. Посастрі пікала дві машини, камелін, проценти накинула. Мало того, страмила ви ману страняла. Ми стідем по тінфорі манушен. А карде манушен? Син до сас. І пенде мануша, люди добрі. Єсті тулян, кала манушнятар, кала копійки. Ви тут розшитий, ви знаходиться, ви затяря. Тулян і карточка, туляну пасу. Ти не мала права, телес, кала карточки. Тут і манушні, да, тут слесас. Мануша тярде катя, кай вони маді вді не попали, кадай карточки. Заявили пала кадав страму. Кай будерні сави страми тенавин. Коли манушен страмлять, конашен. Копенел, кочолпи, кале долгостар. Ме навчавпи, кале долгостар. Ме согласно лентер дав. Вони маді пененка, ми та ракхав кала лове. То ми корку відсчитайте. Ми лім як машина за 25 тисяч, я вер, ой, за 2,5 тисячі доларів. Я вер машина за 2,5 тисячі доларів. Ми не отказуюсь, кала ловендар. Ми дем 18500, 25 тисяч, 12500, 600 доларів, 5 тисяч гривень. Кала ловаре ми ленді дем. Сармі можете пендівав. Кала ловаре, кай вендєцькі, ми теж лендів савери вдав. Коли що затяра вас ми тут, ми в Херсон їздили, мене кпала када женен, ми те хохавав на лабу, кода чужі манушай, пестірі бути дікен, і на пене на кеме хохамні. Ми їздила кала копійчки, лендів дав вас. Пала сока, ти можна сам, ленга дав унімання, пожалуйста, люди добрі. Поможіть мені колеса розібратися. Мануша, када кацаве, ти хохавен? Вони іси, кадай ромняри, кадай тая, лати ромиси, ізвиняйте, сардевела, і манди хула іси. Ви дзвони, пай мануша, як ушіл мерне ромес, пав телефону, панел мерне ромес, ми мангав саваренде вибачення, манг... ту менді зорі бах, ту мере і ренді, пал підара соса мерне ромеса карел. Хіба када жулі лати ром, чи лати кову ром, персос тиву када дікхел, хоча ми песі не позволю, ка цаву сарвой позволила. Пікада манушайся, ми пуща манушенді мнєнія, ми наділі, ми дадесі, мама ті ріші. І ми поступлю сарме камава тоді, сарма ді мануш панена. То мені зорі бах, то мере бе я ті ценді, пожалуйста, ми то мене в саверенде мангав, поможіть мені, де када вопросу розібратися кале манушенця. Вони мирно їрі, мирне бе я цен пакують, ке мирне бе я ті ці не можуть помашкаре мануш тежан. Хоча вони лінека са вісу малове, сарби ми ленділен те надав, сарби ми те пендівав, другої ділу. Ми до фору, кода 100 кілометрів, мі как говорести рядом, телефони ми лав, ти марел ману девел, заради спас, чи маковія. Ти
Марелман, мерне беяцен, мерне умерно ири в савери. Если мелен джиляра вас, если мелен даргараджева вас, если маде даже на час, веса вопроса, ка ме те нарушите, ме буду рушитовать, тико мек прелен мануша миролен. Ка во не те полен песко, е гвари, са болен и лове, або страмлять. Виводу черен, пожалуйста, ме ту мену маляю. Ту меди в саверен ди зори бахку проди келка видео, ту маре беячи ценди, шуб ту мене никала, никала горе те намаю. Только радость ту мету маляю.